просимо Тебе сьогодні, спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Церковом народ Твій, помилуй Твої, Владико, просимо за милостивим причинам, благослови та зміцни воїнів наших президентів, мир в Україні утвердити. Владико, єдинолюбний, який руйнував море ворожнечі. Пане президенте, пане Салема, пане, що трагічні сторінки нашої історії вже не вистачає. Понад 15 тисяч яких війна змусила залишити свою землю. І використати Богом дані таланти для боротьби для перемоги України. Ті громадяни, які зараз за кордоном,